Вітаю вас із завершенням робочого тижня. Настав час дізнатися про найголовніші події нашого краю станом на 15 березня. У студії працює Олександр Балог. Далі про таке. Проголошення Карпатської України – 80-та річниця. Потенціал Закарпаття – Рада регіонального розвитку. Довгоочікувана подія – відкриття театру. Минулої доби бойовики 4 рази порушили режим припинення вогню, один раз застосувавши заборонене Мінськими угодами озброєння. Ніхто з українських військових, на щастя, не постраждав. Про це йдеться у зведенні прес-центру об'єднаних сил. У смузі відповідальності оперативно-тактичного групування «Схід» бойовики відкривали вогонь із великокаліберних кулеметів у районі населеного пункту Богданівка. У смузі відповідальності оперативно-тактичного групування «Північ» зі стрілецької зброї поблизу селища Травневе, зі станкових протитанкових гранатометів та великокаліберних кулеметів у районі населеного пункту Луганське з мінометів біля села Катеринівка. За даними розвідки, 14 березня одного окупанта поранено. Також знищено бойову машину піхоти бойовиків БМП-1. Президент Петро Порошенко звільнив голову Служби зовнішньої розвідки України Єгора Божка. Про це свідчить указ, оприлюднений на сайті президента у четвер. Божко був призначений на цю посаду у вересні 2017 року, а Служба зовнішньої розвідки – це державний орган, який здійснює розвідувальну діяльність у політичній, економічній, військово-технічній, науково-технічній, інформаційній та екологічній сферах. На території меморіального комплексу «Красне поле» відбулися урочистості з нагоди 80-ї річниці проголошення Карпатської України. Захід відвідав президент Петро Порошенко. Мої колеги продовжать. Традиційно 15 березня відзначали річницю Карпатської України біля пам'ятного хреста, встановленого на честь загиблих карпатських січовиків у меморіальному комплексі «Красне поле», що поблизу Хуста. Цьогоріч її 80. З цього приводу провели ювілейний мітинг реквієм на державному рівні за участі президента України Петра Порошенка. Гарант першим поклав квіти до підніжжя пам'ятного хреста і першим взяв слово, аби віддати честь тим, хто мужньо віддав своє життя за Карпатську Україну. Адже вважає, що карпатські січовики стоять в одному ряду із захисниками України під Крутами, героями УПА та борцями-сучасниками, що нині протистоять російській агресії. Зараз нас має чути вся Україна. І це подія, яка надзвичайно важлива для кожного українця, де б він не жив. На Закарпатті, чи на Донбасі, чи за межами нашої держави. Вільна, соборна, незалежна Україна вшановує сьогодні тих, хто 80 років тому проголосив державність Карпатської України. Тож 15 березня викорбовано золотими літерами в історії України, а проголошення незалежності Карпатської України – вагома складова державотворення та символ національних прагнень всієї нації і донині. 80 років тому, саме тут, на Красному полі, у важкому і нерівному бою, з переважаючими силами загарбників, зійшлися бійці Карпатської Січі. Тут для України де-факто почалася Друга світова війна. Тут почався український опір найкривавішим режимом тоталітарним 20-го століття. Згадавши героїв, нам належить поклонитися їм на полі їхньої слави. Вічна пам'ять і слава героям Карпатської Січі. Слава всім, хто віддав своє життя в боротьбі за свободу і незалежність України. І прошу вшанувати їх пам'ять хвилиною мовчання. Петро Порошенко згадав імена видатних діячів Карпатської України. Оплесками вітали представників славетного роду захисників української держави, які безпосередньо взяли участь у мітингу. А це й онуку січовика Дмитра Климпуша, Івану Климпуш-Цинцадзе, віце-прем'єр-міністра українського уряду з питань євроінтеграції.
Сини карпатського січовика теж були присутні на полі і згадували про батька та ці буремні події. До слова, старший син пан Орест – перший міністр транспорту Незалежної України, а його молодший брат Мирослав – перший заступник голови Державної служби автомобільних доріг України. Батько наш був головним командантом Карпатської Січі. Тої Карпатської Січі, яка боронила Карпатську Україну. І вони стали тут в цьому рубежі, на цьому Красному полі стали і боролися проти регулярної фашистської мадярської армії. Як тільки зайшли радянські війська, вони відразу арештували його, прямо буквально через місяць. Арештували і СМЕРШ 4-го Українського фронту, який тут проходив, він арештував його. І арештували всіх таких активних учасників тої боротьби за українську державу. Нині за указом гаранта Орденом Свободи нагороджено посмертно Степана Клочурака, одного з провідників Карпатської України, який віддав життя за незалежність нашої держави. Указом президента України за визначний особистий внесок відродження української державності, самовіддане служіння українському народу нагороджено Орденом Свободи Клочурака Степана Степановича. Як президент і Верховний Головнокомандувач Збройних сил України Петро Порошенко у своїй промові зазначив, що пишається героїзмом земляків-закарпатців, воїнами 128-ї окремої гірсько-штурмової закарпатської бригади. Сьогодні дійсно важлива історична подія. Сьогодні відзначаємо 80-ту річницю утворення Карпатської України. І саме такі проміжкові вогнища боротьби українських патріотів, наших попередніх поколінь за те, щоб наша країна свого часу становила себе як молода незалежна Україна, мали дуже велике значення. Так, урочистості на Красному полі за участі глави держави та кількох тисяч закарпатців завершилися. Довгоочікувана подія. Вперше за кілька років аеропорт Ужгород запрацював повноцінно. Сьогодні, 15 березня, відбулася зустріч президента Петра Порошенка із працівниками летовища. А моїм колегам вдалося поспілкуватися із пасажирами першого рейсу Ужгород-Київ із пересадкою у Львові. Далі детальніше. В'ячеслав – киянин. Однак по роботі чоловік змушений чи не щотижня змінювати локації. Запоріжжя, Львів, Харків – нерідко змушений їздити і до Ужгорода. Однак донедавна на дорогу витрачав добу. Нині хлопець вперше до Києва з Ужгорода полетить літаком. Я таким чином зможу там хоч з сім'єю побути на суботу та неділю. Ну, я сподіваюся, що в принципі у нас буде комфортна подорож. Міжнародний аеропорт Ужгород отримав новий шанс на життя. Саме сьогодні тут, на злітній смузі, вперше після довгорічної перерви приземлився пасажирський літак. Це наш перший літак після тривалої перерви. Перший рейс здійснює компанія «Мотор Січ». Як ви бачите, це Ан-24. Літак обслуговуваний дуже добре. В технічному стані, тобто маємо вже перших пасажирів. Рейс до Києва летить з пересадкою у Львові. В загальному подорож займає близько 6 годин. Пані Марина вже подолала відстань. Ну, непогано. Єдине, що не дуже удобно, що немає прямого з Києва. Литовичі довго приводили до належного стану. Нині тут сучасні зали очікування, кав'ярні, вбиральні. Є і все необхідне обладнання. Міністр інфраструктури каже, рейс Ужгород-Київ – тільки початок повноцінної роботи аеропорту. Зараз вже буде залежати від того, наскільки мешканці Закарпаття, наскільки візитери з інших регіонів України будуть охоче прилітати сюди. На Закарпатті є що показати, є де відпочити, є де працювати. Тому я сподіваюся, що такі ж самі спільні зусилля місцевої влади буде спрямовані на те, що запропонувати гарні пакети для туристів, для бізнесу. Ну а для самих працівників летовища відкриття рейсу – справжнє свято. Кажуть, нарешті зможуть повноцінно виконувати свою роботу. Зі знаковою подією колектив привітав і президент України, який цього дня з робочим візитом перебував в області. Побудуємо нові готелі, будуть нові авіаційні перевезення, прискоримо автомобільні, побудували Бескидський тунель. Сьогодні вперше за декілька років прибув рейс, прибув регулярний рейс, прибули перші пасажири. Я думаю, що цей день має стати знаковим для Закарпаття, для Ужгорода, для аеропорту і для всієї України. Я хочу колектив аеропорту з цим привітати. Даю завдання пану міністру і
пану голові обласної державної адміністрації, щоб ми в найкоротший термін збільшили інтенсивність цих рейсів. Як і президент, так і працівники аеропорту Ужгород сподіваються на впровадження і нових сполучень. Ну а перший рейс Ужгород-Київ готовий вилетіти без затримок, хоча наразі і напівпорожній. Президент Петро Порошенко взяв участь в засіданні Ради регіонального розвитку Закарпаття. На заході обговорили плани розбудови області на найближчі 3 роки. Яких питань ще торкнулися – у сюжеті моїх колег. Регіонального розвитку Закарпатської області. Україна повинна мати сильне військо, маючи такого сусіда, як Росія. Вступне слово Петро Порошенко на Раді регіонального розвитку розпочав з теми армії. Тільки армія – запорукою безпеки кожного громадянина та всієї держави. За словами президента, військо, яке було розкрадене та знищене, довелося знову створювати вже у роки агресії Росії. Наша армія входить до найсильніших, найкращих на континенті. Наші союзники нарешті запозичують у нас вже досвід у гібридній війні. Як президент, як верховний головнокомандувач Збройних сил України можу наголосити, доповідаю, сила Збройних сил України зростає щодня. Щотижня наша армія отримує новітню зброю, як вітчизняного виробництва, так і сучасні зразки. Президент наголосив на необхідності вступу до НАТО та провадження реформ освіти, медицини та особливо децентралізації. Зокрема, Петро Порошенко запевнив, що для Закарпаття цього року планується виділити рекордні 870 мільйонів гривень на ремонт доріг державного та місцевого значення. Йдеться про проект будівництва Бергівської об'їзної, яка з'єднає угорський автобан з трасою Київ-Чоп. Роботи має стартувати, що не дозволить погода. Після цього планується відкриття нового КПП. Це правильні інвестиції в правильному місці і в правильний час. Після відкриття пункту пропуску біля села Дідне будуть оптимізовані автотранспортні потоки між Україною і країнами Євросоюзу. Цього року ми очікуємо відкриття ще одного міжнародного пункту пропуску Великопалець-Надіж на українському угорському. А ось щоб розвивати гірські території, 4 адміністрації підписали угоду, в тому числі і Закарпаття. Для цього вже надійшло 72 мільйони гривень від ЄС. Ми будемо розвивати хаб, який буде в першу чергу відбирати регіональні проекти, буде фінансово підтримувати і, саме головне, буде залучати європейські кошти. Ми зараз чекаємо розвитку цього напрямку, ми як міністерство його підтримуємо, і ми чекаємо, що саме буде розвиток саме гірських територій за рахунок агенції регіонального розвитку. Не залишиться без уваги і туризм Закарпаття. Відновлення музею лісу і сплаву цього року, вже цей музей лісу і сплаву має бути зданий в експлуатацію, урочисто відкритий. І в галузі туризму, в галузі спорту, майданчиків по різних районах області, які ще минулого року були закуплені, і тепер чекаємо просто, коли потепліє, щоб їх здати в експлуатацію. Ну а щоб запобігти паводкам, які досить часто трапляються на Закарпатті, з місцевих бюджетів та ДФРР планують виділити фінансування на берегоукріплення. Дружина президента Марина Порошенко в Мукачеві поспілкувалася з педагогами та дітьми. Перша леді відвідала інклюзивну загальноосвітню школу номер 13, в якій у 2018 році за ініціативою фонду Порошенка було створено ресурсну кімнату для учнів з особливими освітніми потребами. Продовжать мої колеги. Скажіть, а що вам більш за все подобається робити в школі? Мені подобається вчитися. Вчитися. Математика, а тобі? Малювання. Сьогодні про свої улюблені шкільні предмети учні 13-ї школи розповідають першій леді країни. Діти кажуть, на навчання ходять із задоволенням, адже тут вони себе почувають як удома. Маєте багато друзів в класі? Так. А що ви робите на перерві? Так. І що ви граєте на перерві? На перший погляд, 13-та школа нічим не відрізняється від інших навчальних закладів. Однак вже в класних приміщеннях стає зрозуміло, в цьому закладі можуть на рівні з іншими навчатись діти з особливими потребами. З 1 вересня 2018-го тут відкрили ресурсний кабінет для проведення корекційно-розвиткових занять з дітьми, котрі навчаються на інклюзивній формі навчання. В нашій школі навчається 903 дітей. Із них 15 дітей навчаються на формі інклюзивного навчання. Відкрито 11 інклюзивних класів, де працює 11 асистентів вчителів. Ми маємо можливість з державного бюджету по субвенції державній винаймати дефектолога, психолога додатково, також хореографи в нас працюють, викладають ритміку, оздоровча фізкультура проводиться для таких діток. За кожною дитиною, яка
Дівчинка навчається на інклюзивній формі, закріплений асистент, який її підказує та, якщо потрібно, допомагає. В тебе виходить? Все? Ти розумієш, як це треба робити, да? Все, ти справляєшся, то воно робиться. Зараз в сьомому класі. Зараз в класі. Тобі подобається в школу ходити? Подобається. За словами Марини Порошенко, функцію асистента при бажанні можуть виконувати і батьки дитини після відповідного навчання. Батьки можуть теж виконувати цю функцію, бути поруч. Там не треба просто пройти курси, пройти навчання, щоб вони відповідали вимогам асистента. Тому що дійсно дитина, якщо є бажання батьків, На сьогодні майже 2,5 сотнях закладів освіти Закарпатської області організоване інклюзивне навчання, де отримують освітні послуги 556 дітей краю. За словами першої леді країни, це у 2,5 рази більше, ніж у 2016-му, коли реформа інклюзивної освіти лише стартувала. Хочу подякувати всім освітянам Закарпатської області за те, що вони так підтримують цю реформу і вони щиро і активно долучаються до впровадження інклюзивної реформи в Закарпатській області. І це дуже важливо, тому що дійсно тільки командою, тільки в розумінні ми можемо реалізувати максимально швидко все, що ми закладаємо в інклюзивну реформу. Всього по Україні у цьому навчальному році 12 тисяч дітей з особливими потребами змогли сісти за парти разом зі своїми однолітками. Вдалося також створити мережу інклюзивно-ресурсних центрів в різних областях України. Наразі працюють над підвищенням кваліфікації працівників цих центрів. В ці дні проходить тренінг для фахівців інклюзивно-ресурсних центрів, де вони вчаться новим сучасним світовим методикам по тестуванню розвитку дітей з особливими освітніми потребами, які вже 500 комплектів закуплені державою і розповсюджені по всіх областях України. Вже понад 8 тисяч педагогів з усіх регіонів України пройшли відповідну підготовку. Вони навчились працювати в інклюзивних класах, адаптовувати шкільну програму, складати індивідуальні плани розвитку. А головне – підтримувати особливих дітей та не дати їм зрозуміти, що вони не такі, як інші. Якщо Україна взяла європейський напрямок розвитку, ми обов'язково маємо виконувати саме такі цивілізаційні принципи і норми існування суспільства, як недискримінація, як рівні можливості для всіх дітей, як підтримка один одного і розуміння людей, які не такі, як ми. Прем'єр-міністр Володимир Гройсман ініціює робочу дискусію з Міжнародним валютним фондом для обговорення питання доцільності подальшого підвищення ціни на газ для населення. Про це він заявив під час години запитань до уряду у Верховній Раді. Вчора «Нафтогаз» заявив, що він купує дешевший газ. У нас є гранична ціна – 8550 гривень за 1000 кубічних метрів. А вони, «Нафтогаз», говорять, що можна уникнути подальших підвищень, сказав Гройсман. Тому, далі цитата, я дам доручення «Нафтогазу» спільно з Міністерством фінансів почати робочу дискусію з Міжнародним валютним фондом для того, аби врегулювати це питання, спираючись на пропозиції «Нафтогазу», заявив прем'єр. Відкрито міжнародну злочинну групу, що возила нелегальних мігрантів через Закарпаття. Оперативники України, Чехії, Словаччини та Польщі провели спільну операцію з ліквідації транскордонного каналу нелегальної міграції. Сфера діяльності викритого злочинного групування простягалась на сотні, навіть тисячі кілометрів, починаючи від кордону з Російською Федерацією. Встановлено, що зловмисники незаконно переправляли вихідців із країн Південно-Східної Азії через державний кордон України до Словацької Республіки, Республіки Польщі та Угорщини із метою їхньої подальшої доставки до Німеччини. Далі про подію, яку я та мої колеги не могли оминути увагою, випуску новин 15 березня.
Цього року для ремонту закарпатських доріг у державному бюджеті передбачені рекордні 870 мільйонів гривень. Про це заявив президент Петро Порошенко. Він зазначив, що Закарпаття вже має приклади успішно втілених проєктів, ініційованих на місцевому рівні та підтриманих центральною владою. Йшлося про заходи у галузі освіти, охорони здоров'я та інфраструктурні об'єкти, зокрема, дороги та нові пункти пропуску. Глава держави повідомив, що на цей рік для ремонту закарпатських доріг державного та місцевого значення в державному бюджеті передбачена сума близько 870 мільйонів гривень. До неї ще додадуться проекти Державного фонду регіонального розвитку та кошти місцевих бюджетів. Дорожні роботи мають розпочати вже найближчими тижнями, як тільки дозволить погода. Далі цитата. Дуже важливою є реалізація проекту з будівництва Берегівської об'їзної дороги, яка з'єднує угорський автобан М3 з нашою трасою міжнародного значення Київ-Чоп, наголосив президент. Після відкриття пункту пропуску біля села Дейда будуть оптимізовані автотранспортні потоки між Україною та країнами Євросоюзу. Цього року очікується відкриття ще одного міжнародного пункту пропуску Велика Палать-Нодьгодош на українсько-угорському кордоні. У Закарпатській ОДА затвердили вітряки на Боржаві. Громадськість буде оскаржувати це рішення в суді. Департамент екології Закарпатської ОДА таки підписав оцінку впливу на довкілля проекту будівництва вітрової електростанції на полонині Боржава. Про це в спільноті «Типові Карпати» у соціальній мережі повідомила еколог Катерина Полянська. Раніше міністр екології та природних ресурсів України Остап Семерак на брифінгу у Львові повідомив з цього приводу наступне. Цитую: «Боржава – один із 2,5 тисяч проєктів, які проходять процедуру оцінку впливу на довкілля. Закон дозволяє проходити цю процедуру або в міністерстві, або в ОДА. Якраз Боржавський проект проходить оцінку в Закарпатській ОДА. Про намір встановити на полонині Боржави вітрову електростанцію з 34 вітрових електроустановок у грудні 2017 року заявили турецькі інвестори із Воловець Атлас Енерджі. Цим наміром різко опонують громадськість, екологи та спортсмени-парапланеристи. Лише з початку березня на Закарпатті виникло 283 пожежі, унаслідок яких загинуло троє людей. Так, вчора, 14 березня, у селі Станово Мукачівського району, ймовірно, через необережність під час паління загорівся житловий будинок місцевого мешканця. Помітив пожежу пересічний перехожий, коли клуби диму вже вирвалися назовні з будівлі. Вогнеборці приборкали полум'я та ліквідували пожежу на площі 72 квадратних метрів. В одній із кімнат бійці ДСНС виявили тіло власника будинку без ознак життя. Рятувальники Закарпаття звертаються до закарпатців із проханням дотримуватися правил пожежної безпеки вдома, на робочому місці та, звісно, на природі, повідомляють в ДСНС України в Закарпатській області. На Закарпатті у маршрутки Щербовець-Мукачево на ходу відвалилося колесо. Автопригода трапилася на мості неподалік селища Кольчино. Про це, розмістивши світлини з місця події в соціальній мережі Facebook, розповіла користувач Валентина Зузак. Попри те, що на фото видно інші транспортні засоби, що стали учасниками цієї ДТП, обійшлося без жертв. Як повідомляють коментатори, ця маршрутка дуже часто не виходила в рейс через несправності або ламалася в дорозі. Мукачево закупить нові автобусні зупинки. Електронний аукціон відбудеться 1 квітня. 14 березня 2019 року управління міського господарства виконавчого комітету Мукачевської міської ради на сайті електронних закупівель «Прозоро» подало оголошення про проведення відкритих торгів на придбання автобусних зупинок. Очікувана вартість предметів закупівлі становить 1 867 000 гривень. Кінцевий термін подання тендерних пропозицій – до 6 вечора 31 березня. Замовником робіт є управління міського господарства виконавчого комітету Мукачівської міської ради. За прозорістю проведення торгів стежитиме і редакція нашого телеканалу. Коли в Україні вимкнуть опалення цього року? Зазвичай припинення опалювального сезону припадає на період першої половини квітня. За умови, якщо середньодобова температура упродовж 3 днів не опускається нижче, ніж 8 градусів. Рішення про початок та закінчення опалювального сезону приймається на рівні міської ради. Варто врахувати, що у 2018 році опалювальний сезон в Україні повноцінно розпочався дещо пізніше, ніж зазвичай. Рішення ж про тимчасове припинення подачі тепла можуть прийняти, виходячи із кліматичних умов, згідно з правилами технічної експлуатації та іншими нормативними документами. Якщо міська рада прийняла рішення призупинити опалювальний сезон, то про це органи влади повинні повідомити населення через ЗМІ, а також надіслати відповідне письмове повідомлення. Опалювальний сезон коригується відповідно до змін у кліматі. У 2017-18 роках він тривав із 15 жовтня до 15 квітня.
У Хусті відчинив свої двері Закарпатський обласний театр драми та комедії з прем'єрною музичною драмою «Останнє танго у Хусті». Йшли до відкриття оновленого театру 2 роки і витратили на це понад 25 мільйонів гривень. Реконструкцію ж приміщень здійснили за доволі короткі терміни – 6 місяців. Тож який він оновлений театр Закарпаття, розкаже моя колега. Рівно 2 роки тому обласний театр з Мукачева, де його перетворили на комунальний, переїхав до Хуста. Розмістили в колишньому районному будинку культури. Того ж року поповнився новим складом і за неповний рік роботи показав свою першу виставу. Гучна прем'єра Наталка Полтавка приємно здивувала Закарпаття і молоді хуські театрали під керівництвом професійних та талановитих культурних діячів України не переставали працювати над поповненням свого репертуару. Ще за рік роботи презентували 3 нові унікальні твори за своєї участі. Насправді репетирувати було непросто, адже більш як півроку занедбане приміщення театру знаходилося на ремонті. Зокрема, проходило його повне перетворення. Нас поклали перед фактом, фактично, що ми розриваємо з вами договір. Мукачевська міська рада захотіла мати свій муніципальний театр. Це їхнє право, це їх будинок. Тому нам прийшлось, коли ми прийшли дивитися, ну це було щось страшне. Це був районний будинок культури, фактично текло все, значить, стільці, то це лише умовно, можна було казати. Все було в занепаді, і я, дякуючи голові районної ради, дякуючи депутатському корпусу, які передали, у них на балансі воно знаходилося. Наразі за сприяння народного депутата України Валерія Лунченка та депутата Закарпатської обласної ради Мирослава Білецького з ініціативи голови ОДА Геннадія Москаля та підтримки влади Хущини оновлений і сучасний обласний театр драми та комедії у Хусті відкрито. А відчиняв свої двері театр прем'єрою музичної драми «Останнє танго у Хусті», поставленою режисером В'ячеславом Давидюком та твором Олександра Гаврюша, що розкрила через мистецтво всю велич і трагізм Карпатської України. Емоції насправді надзвичайно позитивні, вони перевершили мої очікування. Я сьогодні можу з певністю сказати, що Хуст отримав чергову зірочку як культурної столиці нашої області, маючи не тільки чудові стіни, чудове приміщення, в якому ми сьогодні знаходимося, тому що дуже складно нам вдавалося досягнути сьогоднішніх результатів, щоб саме в місті Хусті, в невеличкому місті, був фактично майже новозбудований театр. Він реконструйований, але фактично тут було замінено все. Але душа цього театру, цих стін, це є та трупа, яка сьогодні подала просто, як на мене, феноменальну виставу. На реконструкцію будинку культури під театр було виділено з Державного фонду регіонального розвитку 25 мільйонів гривень. Ще 2,5 мільйони склало співфінансування міського бюджету, адже Хуст став новим балансоутримувачем театру. На рівні області на потреби театру також виділили близько 4 мільйонів. Тут створені всі належні умови як для праці театралів, так і для дозвілля відвідувачів. Зокрема, проведено внутрішні та зовнішні ремонтні роботи, збудовано гримерки, облаштовано подвір'я, оновлено фоє та театральну сцену в глядацькій залі. Забезпечено сучасне освітлення та акустику. Створено лаунж та дитячу зони. У ході ремонту виявлено оркестрову яму часів Чехословаччини. Її збережено та відновлено. Це дійсно стара оркестрова яма, яка була ще споруджена в 34-му році, коли тут відкрився Хуський театр. Значить, він був просто забитий дошками, хламом і тому подібне, він відреставрований. І, ну, я вам скажу, що я в багатьох був в театрах, бо приходилось виступати під час всяких предвиборних там кампаній і тому подібне. Ну, дійсно красиво. Щодо прем'єрного показу музичної драми «Останнє танго у Хусті». Про це дивіться у наших наступних випусках новин. Закарпаття відзначає 80-ту річницю Карпатської України. Так, 14 березня за участі керівників краю у Хусті урочисто відкрили меморіальну дошку захиснику та герою Карпатської України Олександру Бластєву, який за свою громадянську позицію був засуджений до смертної кари. Детальніше у сюжеті.
Олександр Блестів, він же Блистів, чи то Блест, знаний як Гайдамака, борець за державність Карпатської України, її завзятий захисник та герой. За свою громадську позицію молодий хуський хлопець поплатився життям. Пластун, член ОУН, зокрема, очолював її міську організацію, поручник Карпатської Січі, а саме комендант сотні хуського коша. Служив в особистій охороні президента Карпатської України Августина Волошина. У ранзі поручника взяв участь у боях Карпатської Січі проти чеських та угорських окупантів, а відзначився у бою на Красному полі. Після угорської окупації Блест переховується в хусті, однак його знаходять та ув'язнюють. У тюрмі піддають тортурам та засуджують до розстрілу. Похований він на сільському цвинтарі у Стеблівці, неподалік якого встановлено йому й пам'ятну стелу. Нині ж захиснику, засудженому та покараному у ранньому 23-річному віці, присвятили ще одну пам'ятку. Меморіальну дошку Олександру Блесту встановили на будівлі, в якій він свого часу навчався і де сам проголосив незалежність Карпатської України. Тож тодішня Хуська гімназія, нині спеціалізована школа, що носить ім'я президента Августина Волошина, стала символічним місцем тих подій. А її учень Олександр – яскравий приклад для наслідувань. Вже далеко не одного покоління. У цьому переконаний ще один випускник даного навчального закладу Михайло Рівіс. Не можемо не згадувати такі от яскраві особистості, як був безпосередньо пан Олександр. Він показав своїм прикладом, що Україну можна любити і за ідею вільної України можна віддати своє життя. І людина, молода людина, свідомо йде, незважаючи на катування, на тортури, йде на те, що вона приймає смерть від катів і пише в своїй камері кров'ю, тому що не мав ні одівця, не мав нічого, йому з нього все відібрали, пише, що я йду на смерть, тому що я люблю Україну. Урочисте відкриття дошки відбулося за участі керівників краю, депутатів різних рівнів та громадськості. І присвячене воно 80-річчю Карпатській Україні. Це вже 80-та річниця величі і трагедії Карпатської України. Молоді пластуни, які поруч з нами, які пам'ятають про ті буремні роки і продовжують хороші традиції. Це не може не радувати, бо це говорить про те, що Україна буде сильною, могутньою і державою, якою будуть пишатися ці молоді люди і наші діти і внуки. Автором пам'ятного барельєфу є родич Блестєва, відомий скульптор Закарпаття, який нам зізнався, що ідея у його голові народилася ще в 70-х роках. 78-му я задумав, але я приватно хотів встановити, але то був Радянський Союз. Ну, я виліпив тоді невеличку меморіальну дошку, щоб встановити. Була вулиця Щорса, там була дідівська хата. Ну, мені покрутили так. Біля цього, що, Богдан, що ти робиш? Будеш мати неприємності. Пройшло багато років, і це дає знову. І тільки сьогодні, завдяки зусиллям багатьох ідейників, задумане вдалося реалізувати. Над своїм творінням Богдан Корж працював за 2 місяці. Каже, більше часу зайняла паперова тяганина. Щодо фінансування ідейного витвору – кошти обласної казни. Такий посил у майбутнє від нашого покоління, у майбутнє покоління. Адже фактично це є один із елементів патріотичного виховання молоді. В Ужну розпочалася міжнародна наукова конференція, приурочена до ювілею Карпатської України. На захід приїхали гості з Румунії, Словаччини та США. Подібні зустрічі в університеті проводять щороку вже протягом більше 20 років. З подробицями мої колеги далі. Ця міжнародна наукова конференція присвячена 80-тій річниці Карпатської України. Тут зібралися гості з Румунії, Словаччини, США, а також професори Національної академії наук України, провідні науковці та дослідники. Учасники заходу обговорюють історію Карпатської України, її ідеологію, насамперед, і відомих діячів, які тоді творили історію. Одним з чинних діячів Карпатської України був Клочурак Степан, про якого я написав вже 2 книжки, опрацював його спогади. Він був моїм особистим другом, міністром господарства, пізніше міністром оборони Карпатської України. Ну, так що його діяльність
маловідома. А щоб не прогавити жодної деталі, доводиться не один рік опрацьовувати архіви. Професор з Румунії Корнел Град більше 40 років досліджує історію Карпатської України. Він видав публікацію про загострення ситуації у 1919 по 1940 роки. Тоді вдалося дослідити архіви Міністерства оборони та Міністерства інформації Румунії. Але ми були дуже зацікавлені у вас і в цих дослідженнях, оскільки разом із зникненням або трансформацією цього регіону під чиюсь іншу юрисдикцію, ви, будучи нашими сусідами, ми ризикували отримати в сусіди когось із наших колишніх ворогів. І ви знаєте добре, що Волошин із своїми прихильниками був змушений перейти до Румунії, звідки подальшому він перейшов до Хорватії. Бо він був греко-католиком. Звичайно, що було виникло дуже багато проблем. Вони почали відчувати пресінг як зі сторони Угорщини, так зі сторони Словаччини і, звичайно, зі сторони Польщі. Щороку ми відзначаємо річницю Карпатської України і тодішні події згадуємо, щоб вшанувати пам'ять тих, хто почав боротися за незалежність. Олександр Ситник працював у Донецькому інституті 15 років. Каже, до літа 2014 року йшла ідеологічна боротьба за зазомбоване російськими силами населення. Але, на жаль, ми цю боротьбу програли. Не було консолідації проукраїнських сил, але боротьба триває зараз. Для мене саме Карпатська Січ була яскравим зразком боротьби українців за державотворення, за державну незалежність. І цю боротьбу нині продовжує Карпатська Січ на фронті, російсько-українському фронті. На знак пам'яті захисників Карпатської України студенти поклали квіти до пам'ятника першому президенту Августину Волошину. Таким було останнє повідомлення на сьогодні. Що на вас чекає у часі суботи, дивіться далі. Без світла у під'їздах, несплачені борги. Книги про Карпатську Україну, автори творів. На цьому сьогодні у мене все. Бажаю вам вдалих вихідних та тільки гарного настрою. У студії працювала Олександра Балух. До зустрічі.